Цілий тиждень нас не було вдома, нічого не поливали, нічого не обробляли, але бачимо, що все, слава Богу, розвивається. Ось уже будемо збирати помідори, поспівають, вже і перець наливається. Да, гарно перець, ротунда, фасолька спаржова. Ну, огірочки трошечки переросли. Да, треба буде рецепт. О, які вже переросли. Да, трошечки переросли. Да, ось великі. Але на цей випадок потрібно рецепти використовувати переросших. О, так само кабачки ніхто не вибирав. О, які гарні кабачки. Да. Йдемо далі. Звичайно, що зараз потрібно братися за малинку. Вона вже деяка поспіла. Ось так, малина поспіває, потрібно збирати. Ось фасолька і наші дині. Ну, вже почали жовтіти чомусь. Да, ось там, бачимо, ось тут гарні дині будуть. Ця вже жовтіє. Ось наш кавунчик, який красавчик. Ось. Ще один, бачимо там один кавунчик красавчик, ну і тут заховався трошечки в бур'янах, ну і цей вже гарно розвивається, о, груші наливаються, ось такий наш город і садок, груші аж до землі вже скоро почнуть падати, можна буде смакувати. Да, якщо ми віддаємо трохи часу для Бога, для людей послужити, усе буде гаразд, все буде хорошо.